Центральна виборча комісія вже зареєструвала 21 кандидата на пост президента України. 17 відмовили. Наразі комісії залишилося розглянути документи 8 претендентів. Остаточне рішення мають ухвалити до 4 квітня. За результатами ж опитувань різноманітних центрів соцдосліджень, трійка лідерів перегонів нині складається з Петра Порошенка, Юлії Тимошенко та Сергія Тігіпка. Ми подивилися у деклараціях, чим багаті ці кандидати. Отже, сукупний дохід кандидата у президенти Сергія Тігіпка склав понад 263 мільйони гривень. Більша частина – це дивіденди та проценти від банківських розрахунків. Майже 52 мільйони гривень задекларував Петро Порошенко. Переважна більшість зароблена на відчуженні цінних паперів та корпоративних прав. Юлія Тимошенко, перебуваючи за ґратами у 2013-му, заробила 180 тисяч гривень. Це її платня як керівника ВО «Батьківщина». Ну а найбіднішим виявився лідер правого сектору, тимчасово не працюючий Дмитро Ярош. Минулого року він не мав жодної копійки легального доходу.